Росіяни поцілили, вибачте, надвечір по Харкову трьома авіабомбами. Один із кабів влучив у землю, пошкоджено два приватні будинки. Щонайменше четверо людей постраждали. Деталі зараз дізнаємося від Богдана Гладких, директора департаменту з надзвичайних ситуацій Харківської міської ради. Пане Богдане, вітаю вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Отже, які наслідки влучання, скільки наразі постраждалих, які травми в людей, які руйнування? Взагалі, що з наслідками оцих влучань? Сьогодні в 16:42 російський агресор завдав удари по місту Харкову трьома кабами. Всі вони прилетіли в Київському районі міста Харкова. Два з них прилетіли по лісополосі, там, на щастя, без загиблих, без постраждалих. А один каб, на жаль, влучив безпосередньо по приватним будинкам, також в Київському районі, це район Великої Данилівки. Внаслідок цього маємо більше 20 пошкоджених приватних будинків. Один з будинків зруйнований повністю, другий будинок охопила пожежа. На зараз вона ліквідована підрозділами ДСНС. На місці працюють всі комунальні служби Харківської міської ради, підрозділи ДСНС, Нацполу, надається уся необхідна допомога мешканцям цих будинків. Четверо поранених станом на цю хвилину. Пане Богдане, а хочу вас запитати, які зазвичай служби задіються, ну, окрім пожежників, швидкої? Наприклад, чи є служба, яка надає психологічну допомогу? Ну, це ж травма для людей, які вижили. Звичайно. У нас є як психологи залучаються, як і психологи ДСНС, так і психологи, які ми залучаємо в співпраці з нашими волонтерськими організаціями, також з департаментом охорони здоров'я. Це також наша комунальна техніка, бо, звичайно, що необхідно надати відповідну допомогу, розчистити там вулиці, допомогти закрити контура будинків. У нас є під це окремі комунальні підприємства, які виконують ці функції і безпосередньо допомагають ліквідувати наслідки надзвичайних ситуацій мешканцям міста. Харків і Харківщина певною мірою, я не хочу це вимовляти, але ну так, це така метафора, так став таким собі, не хочу казати зразком, але зразком, як працювати після того, як щось прилетить і прилетіло і так далі. Наскільки ваш досвід зараз цінний? Наскільки ви готові його поширювати на іншу країну? Ну, не хотілося би, звісно, але якщо доведеться. Ну, я хочу зазначити, що з ініціативи Харківського міського голови Ігоря Терехова було побудовано і запущено ситуаційний центр міста Харкова, який на сьогодні повністю забезпечує взаємодію всіх екстрених служб міста, комунальних служб міста і відповідне реагування на такі надзвичайні ситуації. Тому, якщо є така необхідність, готові і чекаємо в місті Харкові, але те, що правильно ви сказали, що, на жаль, це прикрий досвід. Але ми вимушені жити в таких умовах, і тому надавати всю необхідну допомогу потрібно вчасно і відповідно реагувати на такі надзвичайні ситуації. Ну звісно, хай краще цей досвід буде, але нікому більше не знадобиться. Харкова, так. Ну, і так достатньо. Скажіть, будь ласка, в якому стані, ви спілкуєтеся із людьми, в тому числі і на місці, завжди цікаво, в якому стані люди, от місцеві жителі, ну це важко, коли постійно на голову щось летить. Ну, по-перше, четверо людей, які у нас госпіталізовані до лікарні, троє з них мають осколкові поранення, вони знаходилися в будинку поруч з місцем прильоту, вони госпіталізовані, стан легкий, середньої тяжкості. Ті люди, які постраждали, знаєте, враховуючи інтенсивність обстрілів міста, всі, головне, кажуть, що головне, що залишились живими. Тому, звичайно, що їх всі підтримуємо, всі харків'яни розуміють, що ми повинні триматися, що Харків незламний, так є і буде. Абсолютно точно. І дуже коротко, якщо можна, 2-3 головних рекомендації. Я поясню, ми всі звикаємо поступово до війни, на жаль. І деякі люди, наприклад, можуть нехтувати безпекою, небезпекою, точніше, і безпекою в тому числі. Які рекомендації ви дасте як надзвичайник? Ну, однозначно можу сказати, що потрібно реагувати на сигнали повітряної тривоги, тим паче, що місто зараз вже завершує монтаж і налагодження диференційованої системи протривоги. І тому ми дуже розраховуємо на те, що харків'яни будуть по-іншому відноситися до тривоги. Правильно ви сказали, що за 2,5 роки вже, на жаль, всі звикли, і тому ну, менша частина на сьогоднішній день реагує на такі сигнали тривоги. Перше, основне, це сигнал тривоги. Друге, звичайно, що коли є реальна загроза пропуски кабів або інших засобів ураження, знаходитися в укриттях, по можливості, хоча б, звичайно, в тих же у найпростіших укриттях, в підвальних приміщеннях, але цими речами нехтувати не можна, оскільки каби долітають у нас в будь-яку частину міста. Пане Богдане, я вам дуже дякую за коротку розмову, за вашу роботу ще більше. Це Богдан Гладких, директор департаменту з надзвичайних ситуацій Харківської міської ради. Дякую вам. Дякую.